Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Ми з Дніпра, з вами програма «Ростин влади». Сьогодні ми з вами продовжимо пошуки дощоприймальників та зливових колекторів, які, за легендою, вже відремонтовані нашою міською владою. Нагадаю, в попередньому випуску нашої програми ми з вами з'ясували, що в Дніпрі цими необхідними елементами міського благоустрою займаються цілих два департаменти та декілька комунальних підприємств. Причому у випадку з тими комунальними підприємствами треба бути дуже уважним, бо з ними постійно відбуваються дивні метаморфози. На тлі регулярних поповнень статутних капіталів вони чомусь починають банкрутіти, змінювати назви і врешті-решт зникають з поля зору шляхом припинення своєї діяльності. Між тим, керівники всіх цих комунальних підприємств продовжують мігрувати посадами у внутрішньому всесвіті Дніпровської міської ради. Втім, час від часу ці персони таки спливають на поверхню, як от, наприклад, після нещодавнього дощу знову з'явився такий персонаж, як Михайло Ступак. Нагадаю, в нашому нещодавньому етері, присвяченому подіям на Мандриківській косі, ми вже задавались питанням щодо цієї особи. Тоді нам так і не вдалося з'ясувати, яку саме посаду насправді займає пан Ступак. Але після перегляду сюжету з медіаресурсу, який належить однопартійцю нашого мера, депутату міськради Олексію Безуглому, який щедро фінансується бюджетним коштом, ми помітили ще більше розбіжностей. Після того, як на цій ділянці будуть завершені роботи, роботи продовжаться на наступній ділянці, а тут паркан буде прибрано і доступ до води буде відновлено. Тобто всі роботи, які ми тут проводимо, вони підземні, і потім надземну частину, так сказати, благоустрій поверхневий, буде відновлено, доступ до води буде відновлено, тобто буде все так, як раніше, тільки із справним колектором, який буде виконувати свої функції так, як треба. Відомо, що загальна заміна колектора на Перемозі буде тривати до кінця року. Ділянку, на якій роботи проводяться, зараз буде завершено за 2-3 місяці. Комунальні служби роблять все можливе для того, щоб дніпряни могли комфортно та безпечно жити у різних районах нашого міста. 2-3 місяці? Щось це мені нагадує. Але пропоную розібрати все по черзі. Давайте ще раз повернемось до вказаної посади Михайла Ступака. У відео зазначають, що він заступник начальника скандально відомого КП «УРЕА», тобто управління по ремонту та експлуатації автошляхів. Ми перевірили всі офіційні реєстри щодо вказаного комунального підприємства. В жодному з них ця людина не фігурує. І відсилання на воєнний стан нас також не задовольнить в цьому випадку. І знаєте чому? Тому що навіть на офіційному сайті міськради згадки про Михайла Ступака в якості співробітника управління по ремонту та експлуатації автошляхів також немає. Сайт, до речі, наразі працює і оновлюється. І на це також виділяються чималі бюджетні гроші. Чому в такому разі інформація не відповідає дійсності? Чи відповідає? Яке інформаційне джерело бреше? Депутатське чи міськрадівське? До речі, ми тільки після певних зусиль з'ясували, що, виявляється, Михайло Ступак є заступником директора іншого комунального підприємства, яке наразі поповнює перелік міськрадівських підприємств, котрі знаходяться у стані припинення діяльності. Зверніть увагу, в нашому міському департаменті благоустрою та інфраструктури є два управління. Далі уважно, бо буде невловима гра слів. Перше – це управління з благоустрою міста, департаменту благоустрою та інфраструктури. Друге – управління інфраструктури міста, департаменту благоустрою та інфраструктури. Не переплутайте. Тож, в другому управлінні ми і виявили розшукуване прізвище Ступака в переліку співробітників комунального підприємства «Гідроспоруди», яке, до речі, до 2021 року було головним переможцем усіх тендерів з ремонту та утримання дощоприймальної інфраструктури міста. Це важливо. Ми до цієї теми ще повернемось. Тому що зараз я хотів би звернути вашу увагу на два моменти, що впали нам в око. Зокрема, це ось ця фраза за кадром, цитую: «Загальна заміна колектора на Перемозі буде тривати до кінця року. Ділянку, на якій роботи проводяться зараз, буде завершено за 2-3 місяці. Комунальні служби роблять все можливе». Так, стоп.
комунальні служби. А тоді що ото на задньому плані за приватно-комерційна машинка? Там написано «Товариство Дніпроремонт». Знайома назва. Якщо ви, шановні глядачі, не пригадуєте, звідки вона знайома, то от вам до уваги два нещодавніх тендера. Один з них – закупівля послуг з поточного ремонту колектору зливової каналізації на ділянці від пішохідної частини вулиці Набережна Перемоги до випускної частини колектору на суму близько 40 мільйонів гривень. І другий – з поточного ремонту випускної частини колектора зливової каналізації по вулиці Набережна Перемоги в районі бульвару Слави на 16 мільйонів. Переможцем обох тендерів значиться саме це – товариство «Дніпроремонт». Тож, хто тоді виконує роботи? Комунальники чи комерційне підприємство, на рахунок якого і пішли ті мільйони? Чи комунальники виконають якийсь необхідний мінімум за двомісячну зарплатню, а на папері роботи триватимуть до кінця року, як і зазначено в договорі. І платити, підкреслюю, до кінця року комерсантам будемо ми з вами. Як, між іншим, і тим комунальникам також. До чого це я? Поясню. Здається, жадібність наших міських чиновників настільки вийшла за будь-які межі розумного, що окрім ошукування дніпрян, вони почали, м'яко кажучи, мухлювати з виконанням, так би мовити, партнерських домовленостей між собою. І цьому є підтвердження. Справа в тому, що в пошуках отих начебто відремонтованих зливових та дощоприймальних систем міста ми помітили ще одну особливість. У того ж товариства «Дніпроремонт» у послужному переліку є ще один договір, укладений з Департаментом благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на виконання поточного ремонту мережі дощової каналізації по проспекту Мануйлівському в районі вулиці Зарічної. За цим договором роботи вартістю близько 5 мільйонів мали бути виконані до 31 грудня 2022 року. Між тим, результати цього ремонту дніпряни мали можливість спостерігати вже на початку цьогорічної весни. Це улюблене місце відпочинку усіх дніпрян. Сюди влітку приходять дуже багато людей зі своїми сім'ями, друзями, дітьми. Приходять, щоб відпочити від роботи та від сірих буднів. Та проте ви бачите, як зараз виглядає Воронцовський пляж. Вже третій день підтоплення керівництво щодня звітує про обстановку, проте не отримує жодних рішень. Юлія майже щодня гуляє із собакою на Воронцовському пляжі. За словами дніпрянки, незначні зміни рівню води вона помітила ще минулого тижня. Сподіваємося на це, що виправимо, що такі міські власті щось таке зроблять, звернуть на це увагу. І будуть щось робити для цього, щоб у майбутньому такого більш не ставалося. Тому що я тут проживаю майже все своє життя в цьому районі. І ще було дітворою, прибігали сюди гуляти, тут в школі рядом навчалися. І взагалі такого майже ніколи не пам'ятаю, щоб таке було. Ви знаєте, як в нас взагалі завжди відбувається? Саме розсосеться. На житловому масиві «Сонячний» картина не краща. Місцеві дивуються бездіяльності мера. Я дивився в інтернеті, також дуже багато писали, що наша офіційна влада каже, що нічого страшного не відбувається. Наскільки це страшно чи не страшно, я не можу, я ніколи не можу казати, наскільки. Але зазвичай я так розумію, що це не є дуже добре, те, що зараз я бачу тут на Воронцовці. Якщо Філатов не виходить, мабуть, боїться, що яйцями закидають, чи зеленкою зальють, не знаю. Ну, взагалі, як офіційне лицо мав би вийти, хоча б хоч щось сказати людям, що заспокойтеся, така ситуація, страна у стані війни, зрозумійте, щось будемо робити, там будемо ладошками хоча б вичерпувати. Він міський голова, і хто, як не він, повинен це коментувати? Звичайно, це його обов'язки прямі. Він міський голова, його обрали люди, тому, звичайно, він повинен більше з людьми контактувати, більше. Тут ви кажете, що він повинен більше спілкуватися з місцевими мешканцями, але ми знаємо, як саме він спілкується. Знаємо, так. По-хамськи, зневажливо. Нічого доброго не можу сказати. Давайте оглянемо на мапі міста розташування адрес, де проводились численні реконструкції ливнівок та колекторів. Що ми тут бачимо?
Вулиця Ламана оминає земельні ділянки приватної власності, де з одного боку відомий торгівельний центр «Демарт», власники якого розшукувані Американським федеральним бюро розслідувань брати Дубінські, а з іншого – землі державної власності, які делікатно віджаті міськими чиновниками на користь кіпрського офшору «Парк Сервіс Груп» під парковку, начебто ексклюзивно екологічну. На реконструкцію дренажної системи в цьому місці витрачено 125 мільйонів з бюджету. Далі вулиця Нірінберга з чисельними новобудовами добре знайомого нам Вадима Єрмолаєва. Вона невелика, але на її облаштування пішли скромні 40 мільйонів. Далі проведені тендери виводять нас на місце розрекламованої реконструкції площі Успенської зі знищеним зеленим масивом дерев та витраченими 324 мільйонами гривень з бюджету громади. Далі вже згадуване нами переоблаштування вулиці Короленка, а ще маленький бульвар Кучеревського з реконструкцією вартістю 130 мільйонів гривень, також із заміною дощоприймальних колодязів та ливнівок. Але повернемось в самісінький центр Дніпра, до перетину вулиць в районі Центрального мосту. Це вулиці Михайла Коцюбинського та Володимира Великого. Тут на заміну зливового колектора міськрада не пошкодувала півмільярду бюджетних коштів. Чи треба повторювати, що більшість прилеглих земельних ділянок – це приватна власність? Знову ж таки, Вадима Єрмолаєва. А з огляду на нещодавно отримані цим другом та партнером Філатова за рішенням сесії міськради нові ділянки в центрі міста, чекайте нових закупівель у Прозоро в інтересах цього пана. Скажімо одне – окрім тих 2 мільярдів з бюджету Дніпра, які ми порахували у попередньому випуску, цього разу додатково знайшлося ще 1,5 мільярда на ті ж самі роботи з ремонту та утримання дощоприймальних систем. Але що отримують по факту і дніпряни, які фінансують весь цей реконструкційний банкет, і партнери-комерсанти, біля об'єктів яких мерія проводить всі ці начебто негайно необхідні роботи? У програші залишаються всі, окрім очільників міста, мера Бориса Філатова та його зама Лисенка. Ну, може, ще дещо перепаде пропозиційним депутатам за одностайне узаконення цього шабашу. Між тим, не треба бути великим провидцем чи тарологом, щоб зрозуміти, результат цьогорічної заміни колектора на Перемозі буде такий самий, як, наприклад, на багатостраждальній вулиці Короленка або на тій же вулиці Михайла Коцюбинського. Отже, що ми маємо? Мільярди з бюджету перекочували на рахунки фірм-прокладок, а роботи виконувалися, скоріш за все, комунальниками за 2-3 місяці. Бо вода з-під центрального мосту, на відміну від наших грошей, нікуди не зникла. Але то вже справа правоохоронців – розібратися із цією бухгалтерією остаточно. Взагалі, якщо переміщуватися центральним квадратом міста за адресами цих реконструкцій, починаєш розуміти, чому місцеві візіонери назвали його «золотим». 3,5 мільярда гривень на примарні реконструкції. На 500 мільйонів більше річного бюджету, наприклад, чернівців. Тож, скоріше, цей квадрат вже не золотий, а платиновий. У всякому випадку, за ціною, яку сплачують мешканці Дніпра за всі ці схематози та договорняки. Це і за мирного часу занадто, а зараз і поготів. Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Ми, як завжди, надаємо факти. Висновки робіть самі. Слава Україні!